России презентовали Центр документирования нарушений прав человека во время вооруженного конфликта. Его цель – фиксировать, проверять и анализировать информацию о нарушениях прав человека в оккупированном Крыму. Они надеются на взаимодействие с органами правосудия. Центр документирования – это не столько центр расследования, сколько именно центр фиксации, как раз создать свою национальную историческую память, восстановить, реконструировать историческую правду для того, чтобы после этого никто не мог ею манипулировать. Більше 1000 правопорушень, включаючи прізвища всіх членів ЦВК, суддів, які працювали на території і незаконно виносили рішення, працівників поліції, прокуратури, депутатів. В чому є проблема дійсно? Це проблема арештувати цих людей, тому що вони не їдуть в Україну, але Росія дуже успішно лобує через Інтерпол, що це питання політичне, тому не розповсюджувати договори Інтерполу на цих осіб, тому їх не можна арештувати в Польщі чи інші країни. Треба не тільки більше уваги, а більше ресурсів вкладати в питання притягнення до відповідальності. Тому що треба конспектувати, отримувати інформацію від агентів, отримувати інформацію з певних баз даних і мати доказову базу.